Не знаю, у кого як, але у мене з дитинства читання наукової фантастики асоціюється із ескапізмом, втечею в якийсь дуже далекий світ, із дивовижними технологіями та неймовірними пригодами. Ще абзац, ще сторінка, ще розділ, тільки б не повертатися у повну розчарувань реальність. Навіть якщо стиль автора брутальний, сюжет похмурий, а всесвіт книги моторошний, все одно у ці вигадані світи мені завжди хотілось потрапити. Та що тут приховувати, іноді там лишитися. Але все це аж ніяк не стосується нової книги Макса Кідрука «Колонія». Я навіть краще на засідання вченої ради піду, ніж житиму в світі нових темних віків. Але зла іронія в тому, що ми, здається, у цей світ несемося із випередженням графіку у власній реальності. Проте давайте по порядку. Книга за своїми габаритами нагадує більше кодекс Гігас, ніж типовий науково-фантастичний роман. 900 з гаком сторінок скомпоновано за допомогою якихось технологій майбутнього. Мені складно інакше пояснити, чому «Колонію» було легко та зручно тримати в руках навіть у переповненому метро, чи під час читання на ходу. Усередині чудові ілюстрації, мапи та таблиці з діаграмами. Ця наукова фантастика часом виглядає як наук-поп із сюжетними вставками. Радий був і приміткам, які розташовувались на самій сторінці, а не бозна де в кінці, чи хай воно згорить на сайті видавництва. Цю практику слід уже заборонити якоюсь конвенцією. Особисто мені непотрібним виявились лише два пункти. Перелік персонажів на початку, бо ти і так їх відразу запам'ятовуєш, та зміст. Використані як назви імена героїв, тому все одно я не відрізняю розділ «Фін» на 404 сторінці від розділа «Фін» на 519. Розділи мають цікаву систему позначок із вказівкою на місце дії – Земля, Марс, орбіта і так далі. Я ж звикши до того, що щит і меч Марса має вказувати на чоловічу стать, як у формулах квіток чи в генетичних задачах, довго намагався зрозуміти, якої статі Ронна, і як так сталося, що Зоя – чоловік, і чи важливо це знати для сюжету. До речі, щодо сюжету. Я відразу зазначу, що вже певну кількість років читаю художку лише на великі свята. І тому я більше не поціновувач сюжетів. Впевнений, що це просто на мене найшла якась мара, але вони мені видаються набором стандартних патернів, комбінацій і комбінацій. Автор художньої літератури постійно маніпулює історією. Ось тут кілька подробиць, щоб збити тебе зі сліду та змусити очікувати однієї розв'язки. А ось тут ми бахнемо твіст, щоб викликати емоції здивування. І все, читач у тебе в кишені. Це все чудово, це свідчить про майстерність автора, але я постійно відчуваю, що мною маніпулюють. Тому сюжет «Колонії» я не назву головною чеснотою книги, але це не значить, що він мені якось не сподобався. Просто коли один з героїв здійснює тренувальні польоти на Марсі, ти постійно думаєш, ага, цей манівець історії тут для того, щоб деталізувати світ і ввести в книгу поняття про літальні апарати, які тут існують. Мені здалося, що сюжет тут не надто динамічний, його пружина ще тільки стискається, причому у самому фіналі книги вона стиснулась далеко не до кінця. Проте, попри це, відірватися від читання складно. І виною цьому детальний світ. Він справді шикарно пропрацьований. Можна звертати увагу на низку деталей, приколупуватись до них, але це не змінить головного факту. Макс Кідрук у 900 сторінок вмістив дві планети, сотню з гаком років історії цього світу. Читачу не треба нічого домислювати, за нього все зробив автор. Мені здається, що якби пан Кідрук продавав мій війну, то у пачці вона була б уже запареною. Персонажі добре візуалізуються в мозку, вони не пласкі та двовимірні, їх любиш та ненавидиш, іноді водночас вони викликають емоції. Світ нових темних віків моторошний. Він моторошно правдивий. Ще коли я слухав подкаст автора на Суспільному, мене захоплювало представлення тем змін, клімату та пандемій. Цей подкаст можна було б продавати як мерч, як приквел до «Колонії», тому доки не пізно, знайдіть його на своїй улюбленій платформі. Всесвіт «Колонії» – це недалеке майбутнє, без особливих прикрас. Тут повністю вбито всю романтику колонізації інших планет. Наче замість Гогвартса з першої частини «Гаррі Поттера» ти приїхав в Гогвартс із останньої. Тут все ще гірше, справедливості немає, надії руйнуються, росіяни все ще існують. Це що, виходить, всі мої афірмації на зелених клаптиках не працюють?
спробою на Бузкових. Я колись бачив пораду, що читання книжок зменшує тривожність. Що ж для мене порівню на круту, колонія успішно замінює бігуді. Попри це все, мені було складно відірватися від тексту. Він заворожує, як офіокордицепс, що проник у твій мозок і змушує читати далі. У книзі Макса Кідрука багато біології. Це дуже класно. Я знаю дуже мало письменників-фантастів, які б вживали слово «костриця». Я лише через цей рід злаків цю книгу і купив би. Хоч мене трішки й бентежить те, як розпізнавали загадкового збудника нових хвороб, зосереджуючись на геномі, ігноруючи ознаки цитології, кілька деталей будови аплизії та вірусів мені здалися дивним, чому тут так легко вирощують фрукти та овочі, а не їдять гриби з водоростями. Але все це не змінює факту того, що біологічна частина книги тут чудова. У детально змальованому світі майбутнього я бачу тільки два непереконливі моменти. Перший полягає в тому, що попри гіперреалізм виглядає незрозуміло, як це максимально здеградоване бюрократичне людство, яке страждає від жахливих пандемій та війн, досягло таких успіхів з колонізації Марса. Світ Макса Кідрука працює, це навіть не обговорюється, але десь у купах реголіту прихований Deus Ex Machina. Другий непереконливий момент – це те, що герої книги три рази наголошують, що не можна згадувати досить вільні інтерпретації їхніх даних у рукописі статті для Nature чи Science, бо ті навіть не розглядатимуть такі матеріали. Впевнений, що ці два хайпожерські журнали винесли б цю статтю із такою вільною інтерпретацією саме через неї на титулки своїх номерів, а Nature так точно б він зняв би відео для свого YouTube-каналу про цю статтю. Підсумовуючи, я констатую той факт, що «Колонія» – це шикарна робота, продовження якої я чекаю. Триматиму її як книги Кінга в морозилці, але читатиму та радітиму, що в Україні є автори, які здатні написати такий потужний твір. Ну і так, я тут в руках не тримаю «Колонію», тому що як тільки її дочитав, у мене попросив її мій колега. Тому вибачте, вона не в кадрі. До речі, а чи читали «Колонії» ви і чи плануєте це зробити? Ну і також я б дуже хотів, якби ви планували поставити цьому відео полекс, написати компліментарний коментар, у якому можете вказати щось про Марс, чи я не знаю, про ту ж саму «Колонію». Не забувайте про поширення цього відео до найближчої до вас планети, будь-якої, яка вам подобається, яка справді до вас найближча. Також пам'ятайте про необхідність підтримки Збройних сил України, пам'ятайте про те, що ми з вами зустрінемось уже невдовзі. Ну і так, до речі, це була рубрика «Книжкорубка». Я вже давно не оголошую, які рубрики, але насправді ці рубрики, можливо, і не так багато відео на цьому каналі, але вони є. Перегляньте, є окремий список, я його лишу в описі. Також, друзі, я щиро дякую вам за підтримку цього каналу. Ваша підтримка допомагає регулярно випускати відео 2-3 на тиждень. Я все одно, попри все, продукую. Саме ваша підтримка допомагає робити лекції не лише в музеї, а й в режимі онлайн. Попри всі речі з відключеннями світла, іншими справами, я все одно працюю заради того, щоб ви могли слухати про науку українською. Отже, друзі, дякую вам, хто хоче підтримати канал. Є кілька способів в описі: Patreon, спонсорство на YouTube, картки, купівля моїх книг. Так, я все ще хочу, щоб ви їх читали, навіть якщо ви не хочете. Все, до зустрічі.